Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Усі кафе, садочки та університети замінували. Таке повідомлення надійшло о 17:15 на спецлінію 102 з обласного УДСНС в Чернівецькій області. З нами на прямому зв'язку перебуває наша журналістка Ілона Захарук. Вона на центральній площі. Отже, Ілоно, чи відреагували відповідні служби на повідомлення і що там зараз відбувається? Вітаю, Лілію. Тож на електронну пошту служби ОДСНС у Чернівецькій області надійшло електронне повідомлення про те, що у Чернівцях замінували приблизно 200 будівель. І о 19-й годині всі вони мали би вибухнути. Проте зараз ми знаходимося на центральній площі, неподалік вулиця Ольги Кобилянської, на годиннику 19-та. І зараз тут усе спокійно, позаду мене проводять екскурсію. На вулиці Ольги Кобилянської, у закладах, у кафе люди відпочивають. Тут поки що нікого не евакуювали. Як повідомив нам заступник начальника з превентивної діяльності Нацполіції Чернівецької області Святослав Кішлар, зараз поліцейські районних відділків працюють у закладах Чернівців та евакуйовують людей. Піротехніки поки що не виїжджали. Наразі це вся інформація в студії. Дякую, Ілона. З 1 серпня нацгвардійці патрулюють вулиці міст України. Таке розпорядження Міністерство внутрішніх справ затвердило у липні. Нововведення впроваджують, аби забезпечити громадський порядок. Патрульні матимуть при собі зброю та штатні спецзасоби, каже керівник прес-служби Західного територіального управління Нацгвардії Олег Тіхов. У Чернівцях патрулюватимуть 4 піші патрулі і автопатруль. Працюватимуть вони у двох районах міста щодня з 17 до 23 години. Райони патрулювання визначає керівник МВС вже на місці, тобто в місті Чернівці. Це в основному це буде місця скупчення людей, тобто зараз літо, зараз відпустки, в місцях масових заходів, а також в районах, де здійснюється більше правопорушень. Гвардійці можуть перевіряти документи та зупиняти автівки, каже Олег Тіхов. Це залежить від ситуації, яка відбувається. Ніхто не буде затримувати чи зупиняти людей на вулиці та просто так перевіряти документи. Все буде відбуватися в рамках закону, тобто, звичайно, якщо на вулиці буде відбуватися якесь порушення громадського порядку, звичайно, до правопорушників буде застосовані якісь заходи. В Україні більше тисячі учасників АТО покінчили життя самогубством. Про це сказав голова парламентського комітету у справах ветеранів Олександр Третьяков. Каже, відбувається це через психологічні травми після війни. Ми вирішили дізнатися, як реабілітують учасників АТО і операції Об'єднаних сил у Чернівцях та що допомагає їм повернутися до звичного способу життя. Алла Подлєсна розкаже далі. Немає нічого сорому. Я теж зразу стидав. Ось де лікуюся? На Мусорського. Ось це перше таке. Ось я як знаю Мусорського, це значить Мусорського. Знаєте, як воно. Іван Веклич воював у Троїцькому на Луганщині у 2015-му. Реабілітацію почав проходити за рік після того, як повернувся додому. Зразу не йшли, зразу здавалося, що це не потрібно, що це лишнє, що це немає часу. Юрій Кулянчик у 2015-му пішов добровольцем. Потрапив у місто Золоте на Луганщині в роту вогневої підтримки. Я міняв 10 позицій за рік, тому що це треба було підтримувати ребят. На одній позиції где-то кого-то ранило, где-то кого-то вбило, тому нас туди посилали. Іван протягом двох останніх років проходить реабілітацію тривалістю по півтора місяці. Це важливо і це допомагає, тому що тут дійсно якось спокійно. Про війну взагалі ніхто нічого, ні діти, ні дружина про війну нічого не знає. Юрій працює контролером в обленерго, знімає показники лічильників. Ну я не справляюся іноді, буває, тому що мені іноді тяжко, розумієте, іменно ходити, общатися з людьми. Вони давлять ще на психіку, де-то принес недоплату, де-то, допустимо, відключення. Іван каже, після повернення додому мав психологічні проблеми. Утім, проводити реабілітацію вирішив пізніше, через поради побратимів. Нервозність. Стан той, що ти прийшов і дивишся телевізор, і там знову то саме робиться, люди вмирають. Ось якось, частина якоїсь провини відчувається. Так і тепер говорять, що ти туди йшов? Ось так прямо і говорить, що туди йшов? Ми їдемо в Москву на заробітки.
Ми заробляємо гроші. Ти чого йшов тут? От оце розпирає. Юрій проходить реабілітацію щопівроку. Каже, вона допомагає, але недовго, бо спогади про війну не зникають. Все на психіку давить, на іменно здоров'я, на ваші били. Коли сняться вам кошмари, коли вас режуть, коли зв'язують, коли стріляють вас. От це було найважче. Голодовка, морози, це все. Відділення реабілітації учасників АТО на території психіатричної лікарні в Чернівцях зараз переповнене більш ніж удвічі. Утім, не всі військові проходять лікування, оскільки в Україні немає обов'язкової державної програми з реабілітації учасників бойових дій, каже психологиня Олена Фоменко. Це є дуже великою проблемою, чому? Тому що ми не можемо відслідковувати всіх. І є багато хто сидить вдома, закритий, да, наприклад, не хоче спілкуватися, ховається за алкоголем. За словами Олени Фоменко, повертаючись додому, учасники бойових дій зіштовхуються із неприйняттям з боку інших, а також гостріше реагують на байдужість. Для чоловіка дуже важко визнати, що я можу боятися, я можу плакати. Вони хочуть визнання. Вони, правда, вони його хочуть. Вони хочуть якоїсь справедливості, вона у них загострена, ця справедливість. Вони хочуть визнання, вони хочуть розуміння. І це те, чого вони на вулиці не отримують. На обліку в департаменті соцзахисту Чернівецької облдержадміністрації перебуває більше 5 тисяч учасників бойових дій. Вони можуть скористатися державною програмою соціальної підтримки. Від Міністерства соціальної політики передало всі кошти, які були передбачено на санаторно-курортне лікування, професійну адаптацію і психологічну реабілітацію учасників АТО. Цьогоріч за цією програмою виділили 1,058 мільйона гривень для Чернівецької області. Їх вистачить на лікування та адаптацію 182 військових, каже Віталій Савкін. Алла Подлєсна, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Понад 9 тисяч кущів конопель вилучили правоохоронці на Буковині. За повідомленням управління протидії наркозлочинності, 10 незаконних посівів наркомісних рослин були заховані серед кукурудзи на полі площею приблизно 240 гектарів у селі Костичани Новоселицького району. Під час проведення комплексних оперативно-профілактичних заходів під умовною назвою МАК із залученням приладів аеророзвідки на території одного з районів Чернівецької області виявлено та вилучено незаконний посів наркомісних рослин конопель у кількості 9300 одиниць. Таким чином, з незаконного обігу вилучено велику кількість наркомісної сировини, яку могли використовувати для виготовлення наркотичної речовини канабіс, яка відповідно до чинного законодавства є особливо небезпечним наркотикам. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Чинним законодавством за вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Знизити прохідний бал із 12 до 9. Профспілка Чернівецького національного університету просить підтримати петицію, за якою поріг складання ЗНО з англійської мови буде таким, як минулого року. Цьогоріч не впоралися з тестом 33% українських абітурієнтів. Чому, на думку профспілки, студенти не готові до такого нововведення та як учену планують покращувати викладання іноземної? Дивіться далі в сюжеті. Олександра Хоменко планувала подавати документи в магістратуру на спеціальність туризм. Щоб подолати поріг, їй не вистачило одного бала. Я знала, що буде 8, прохідний бал – це 8 правильних, ось я проходжу. Але в останню хвилину я відкриваю, виходить, свої відповіді ЗНО, і в мене 11, і пише не склав. Його в останній момент як підняли. Дівчина вступила на географію. Каже, їй довелося змінити спеціальність, як і багатьом її одногрупникам. Здало, мені здається, одна людина з моєї групи. Одна людина, яка ходила на додаткові заняття, там вона так готувалася дуже добре. І вона набрала і то. В неї було не дуже багато правильних, але прохідний вона склала. Підвищувати пороговий бал доцільно, каже голова профспілкового комітету студентів ЧНУ Віталій Кінзерський. Втім, за його словами, не всі вступники мали змогу вчити мову з репетитором чи на курсах, а навчальних годин в університеті недостатньо. Студенти були шоковані
тими результатами, зважаючи на те, що дуже великій частині студентів не вистачило 1-2 бали, якщо порівнювати з тим рівнем прохідним, який був в минулому році, то ми б, напевне, кількість цих студентів, які не здали іспит, зменшили б просто в десятки раз. Зважаючи на це, ми йшли побачили таку ініціативу по підтримці петиції. Щороку міністерство розширює перелік спеціальностей, на які потрібне ЗНО. Відтак студенти були поінформовані і час на підготовку мали, каже заступник міністра освіти і науки України Юрій Рашкевич. Півтора рази нижчий поріг на англійську мову, ніж на фах. Проти фахового порогу 36% протестів практично немає, бо всі розуміють, що фах треба знати. Але чомусь народ не хоче зрозуміти, що іноземну мову на такому, скажімо, хай дуже маленькому рівні, але також треба знати. За словами Юрія Рашкевича, причин переглядати пороговий бал немає. Результат випускників ЧНУ такий же, як і в інших регіонах України. Третина бакалаврів ЗНО на магістратуру не склала. Ректор Роман Петришин каже, з 1 вересня впровадять іноземну на третьому курсі та заохочуватимуть викладачів до закордонних стажувань. Є так звана британська рада, це є освітня програма британського уряду і культурна програма підготовки, в тому числі фахівців, перепідготовки з англійської мови. Факультет іноземних мов дістав завдання запропонувати, можливо, різні методи, можливо, знайти оптимальну з яку з них для того, щоб вивчити добре студентів іноземних мов. Для абітурієнтів, які не склали ЗНО, у листопаді проведуть третю платну сесію. Вони зможуть вступити на платну форму навчання. Ірина Капуш, Сергій Льоткін, Роман Палатик, ЮА Буковина. У Чернівцях презентували виставку про годування грудьми у публічному просторі. Організатори фотографували годуючих мам у Львові. Виставкою хочуть подолати стереотипи щодо вигодовування у публічному просторі, які є у Західній Україні. Аліна Яківчик – мама двох дітей. Коли годувала грудьми у публічних місцях, носила спеціальний одяг. Ставлюсь до цього дуже позитивно. Я сама вигодовувала двох дітей повсюди, де ми б не були, і в ресторанах. І я взагалі не розумію тих, хто відмовляє собі в цьому, думаючи про думку оточуючих, про якийсь осуд. В сучасному світі дуже багато є в продажі одягу для годуючих мамочок. Можна це зробити естетично, так, щоб ніхто не звертав особливої уваги. Настільки одяг прикриває максимум, лишається тільки маленький шматочок, що лице закриває, що ніхто навіть не помічав. Аліна Яківчик годувала грудним молоком обидвох дітей більше року. У мене діти годувалися по потребі, не по графіку. І де прийдеться, і в дорозі, і для зручності. В цьому проблеми ніякої не бачу. Разом сіли, погодували, пішли далі гуляти. Жінка, яка годує грудьми у публічному просторі, не має ховатися, каже консультантка з грудного вигодовування Інна Стефанець. Я проти кімнат для годування грудьми, тому що це ізоляція жінки. Вона не робить нічого поганого. Чому хтось може їсти ложкою біля неї, а вона мусить, годуючи дитину, кудись тікати? Чому вона зобов'язана ховатися? Так само я проти прикривання фартушками молочними і так далі. Оскільки те, що ми бачимо зараз в рекламі, вона, м'яко кажучи, оголює все. От все, що можна було би оголити, і в тому числі груди, і це подвійні стандарти. Інна Стефанець каже, що до грудного вигодовування в публічних місцях в Західній Україні існують стереотипи. Тому разом із резиденцією солідарності від феміністичної майстерні організувала фотопроект «Годування грудьми у публічному просторі». Під час проекту жінок фотографувала у різних публічних місцях Львова. Моделі – це прості жінки. Ми, власне, і прагнули цього, висвітлюючи цей аспект грудного вигодовування саме в публічному просторі, показати реальних жінок у реальних обставинах, які годують реальних дітей. Нам було важливо, підбираючи жінок, щоб вони були різні, такі справжні, високі, низенькі, темненькі, світленькі, повненькі, худенькі, от в такому плані. І дітей так само, наймолодшій дитині 4 місяці, яка взяла участь в проєкті, а найстарші старший 2,2 роки. Для нас було важливим показати, ну, в принципі, розширити для соціуму розуміння от того, що територія годування грудьми – це не 4 стіни, це не якась годувальна кімната. Для нас, кажу ж, було важливо інформаційний простір оцього табуювання показати і хоча б частково пробувати його змінити.
Фотовиставку годування грудьми у публічному просторі в Белів'ю можна переглянути впродовж тижня. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 20:30 на «ЮА Буковина». Ви ж не перемикайте. Далі в ефірі «ЮА Буковина. Тема дня». Отож, будьте з «ЮА Буковина».